перед інтерв'ю ми з міським головою домовилися, що цикл програм «Інформація від міського голови» закінчена. І ми повертаємось до традиційної, довоєнної програми «Запитаю мера». І перше запитання мер підвів підсумки досить насиченого на події тижня. Так, насичені були в нас вихідні, бо був Великодень, ми до цього готувались, знайшли порозуміння з церквами для того, щоб не проводити вночі, не наражати на небезпеку, бо вона залишається. Треба розуміти, що незважаючи на мирне небо, яке ми бачимо над своєю головою, воно не таке мирне на всій Україні, на всій території України. Є місця, де точаться бої, і там гинуть наші хлопці. Ми знаємо Маріуполь, ми розуміємо, схід України, південь. Є місця, де прилітає. Прилітає і сьогодні, і під Чернігів прилітає, і прилітає в інші місця, і Вінниччина, і Рівненщина, і Полтавщина. Тобто всі регіони не є безпечними. Не є, жодного нема безпечного регіону, бо долетіти може будь-куди. І ворог не зупиняється. В них немає військових успіхів на фронті безпосередньо, на Донбасі, те, про що вони мріють. Але вони не зупиняються, і ми бачимо, що якщо нам було важко перші три дні, можливо, тиждень, і ми оговтувалися від цього вторгнення, бо ми не вірили в нього, що таке може бути, але далі їм було важко, бо вони не очікували такого супротиву. Те, що зробила Україна, ніхто не очікував. Цю єдність проявити, коли Збройні Сили України, ну просто герої справжні, просто стоять, я думаю, в світі так ніхто не воює сьогодні, як наші хлопці. Суспільство, громадянське суспільство на всіх рівнях, від найменшого села до найбільшого міста, і влада державна. І все це разом спільно з великою коаліцією світовою дало такий відсіч, що, мені здається, ворог трошки не зрозумів, куди він потрапив. Але вони оговтуються теж потроху. Ми бачимо, що відбувається на фронті інформаційному. І переконаний, що це направлено себе на те, щоб нам стало важче. А на інформаційному фронті сьогодні кажуть, так дивіться, там Україна розкрадає гуманітарку, зброя на чорний ринок іде. Фактів немає, але про це починають розхитувати. А деякі наші політики почали займатися політикою. Да, вже не літає над головами. В Києві осади немає, вже можна політикою займатися. Не треба цього робити. Давайте до перемоги дійдемо. Дійдемо до перемоги, далі буде важко. Ми знаємо себе. Ми знаємо, що після перемоги ми почнемо шукати винних в різних ситуаціях. Але сьогодні треба оцю єдність зберігати. І давати відсіч ворогу і в інформаційному просторі так само. І коли кажуть, що влада не контролює рух гуманітарної допомоги, та влада й не повинна контролювати. Оце дуже чітко прослідковується російський меседж. Бо вони звикли так, що влада все контролює. А у нас є громадянське суспільство. Вся гуманітарна допомога йде через волонтерів, через громадські організації. Ми це бачили в Славутичі, поки працював штаб гуманітарний. Це були волонтери. Туди не втручалась влада так, щоб давати якісь команди. Всі об'єднулися, всі працювали, і жодних питань немає. Так само по зброї. Та все контролюється. Ми все розуміємо, що все контролюється, і всі все знають. Казати про це не можна. Тому от тут я хочу, щоб ми всі залишалися об'єднані в інформаційному фронті, для того, щоб перемогти в військовому фронті. І люди повинні вести себе належним чином. Так, Великодень пройшов спокійно. Слава Богу. Слава Богу, що в нас була чудова погода, що в нас було гарне свято. Навіть військовий час було гарне свято. Ми всі абсолютно молились і думали про наших воїнів, щоб вони вціліли, бо це найцінніше для нас. От чим відрізняється цивілізоване суспільство? Бо найцінніше – це людське життя. Нема нічого ціннішого, ніж людське життя. Але разом з тим розслабились. От тут хочу звернути увагу, шановні словутичани, шановні мешканці. Да, ми завершили опалювальний сезон, до речі. Вийшли в теплу погоду, вихідні, і я знаю тих, хто поїхав на природу, так звано. Нагадую, там небезпечно. Там можуть бути сюрпризи. І вони точно є. Ми бачимо, що відбувається на інших територіях. Тому, будь ласка, закликаю вас. Якщо є таке шалене бажання, мені здається, що війна навіть емоцію не повинна цю викликати, але разом з тим. Знаходьте друзів, близьких в котеджній забудові. Ну, хоча б там.
А от їхати за місто, на природу, як ми звикли, до річки, в ліс, ну ще зарано. В цьому році цей сезон треба пропустити. Дослухайтесь до здорового глузду і розумійте, що це небезпечно, в першу чергу для вас і ваших близьких. Тому всі теплі вихідні проводимо дома, а краще просто наводимо порядок в місті, біля своїх домівок, біля своїх будинків або об'єктів, якщо ви займаєтесь підприємницькою діяльністю. Отак пройшов Великдень, він справді пройшов спокійно, і я дякую славутичанам за організованість, нашим батюшкам, за те, що вони провели службу, погодилися змінити час, провели освячення, все було дуже спокійно. Ми не могли не провести ніч пам'яті, бо це наша душа. Бо Славутич це є чорнобильці. Тому, да, все це було дуже в стриманому варіанті. Люди просто поклали, фактично просто поклали квіти вночі, і ми провели захід вже 26-го сьогодні, але ми не могли цього не зробити. Тому всім нашим ветеранам низький уклін. Здоров'я вам, живіть довго. Живіть довго. Я відчуваю цю емоцію, коли розмовляю з нашими ветеранами. Вони кажуть, ми подолали чорнобильське лихо, було важко. Але ми розуміли, навіщо ми це робимо і що буде далі. Війна страшніша, в рази страшніша, ніж найбільша техногенна катастрофа людства. От ми відчули на собі, що таке війна. Тому найголовніше – мирного неба вам. Дякую вам за ваш подвиг і дякую за те, що ви у нас є. Тому проводимо і ці заходи, і зрозуміло, що і інші речі будемо відновлювати, повертатись до мирного життя і до економічного розвитку. Хоча з цим буде важко в майбутньому, дуже важко. І конференція ще почнеться на цій неділі, ну, самі підведемо підсумки пізніше, а от упомянули опалювальний сезон, може бути, коротко підведемо підсумки цього сезону. Ні, зарано ли ми виключили гарячу? Ну, ми останні в Україні завершили опалювальний сезон. До речі, по конференції два слова все-таки скажу. Тема цієї конференції, вона ж в нас покликана від того, що відбувається в Україні. Це безпека під час військових дій. Доктрину безпекову в атомній енергетиці треба змінювати. Ну, навіть, як мені розповідають ті, хто охороняє такі об'єкти, в них навіть немає в сценарії реагування на обстріли з танку. Ну, здоровий глузд цього не допускає взагалі. Да? І сьогодні цю доктрину треба міняти, це перше. А друге, а хто гарантує тепер безпеку цивільної мирного атому? Чи це будуть робити країни, які мають ядерну зброю? Це як закрите небо. Да? От та сама історія повинна бути з атомною енергетикою в усьому світі, не лише Україні. Це повинна бути недоторкана історія взагалі. Ніхто не повинен втручатись в роботу. І навіть ті правила, які сьогодні є, вони ж не діють. Ну, МАГАТЕ каже, ми перевірили радіаційну безпеку на Запорізькій АЕС. Все в нормі, всі системи працюють. Все працює, да, але вона захоплена. Там військові. Ну, цього не може бути. І ми повинні реагувати на ці виклики. От про це буде конференція. По підсумкам, думаю, теж варто буде поспілкуватись, буде про що поговорити. Опалювальний сезон завершився. Він справді був непростим, особливо його закінчення. Я дякую всім нашим комунальникам, тому що в непростій ситуації вони працювали і жодного разу не підвели. Коли відключали електроенергію, коли в нас було вторгнення в Славутич, коли ми мали обстріли. Все ж це непросто. Все ж це непросто. У них свій фронт. Вони повинні були забезпечувати нас цими послугами. Звичайно, ми маємо заборгованість за спожитий газ. Ми маємо заборгованість минулорічну, минулих періодів. І там була чітка домовленість на початку опалювального сезону. А я нагадаю, що тарифи не змінилися. Був меморандум між державною владою, місцевою владою, Нафтогазом про те, що для населення фіксується ціна для опалення на газ ось така. Вона справді достатньо лояльна порівняно з тими цінами європейськими, світовими, які ми сьогодні бачимо. Міські бюджети, місцеві бюджети отримують більше ресурсу за рахунок збільшення частки ПДФО, яка надходить до місцевих бюджетів. І відповідно компенсують своїм теплокомуненерго цю різницю в тарифах. Але ми сьогодні бачимо, що в місцевих бюджетах грошей немає. Економіка зупинилась, бізнес ліг,
частково виїхав, особливо на тих територіях, які окуповані чи були окуповані, а там, де бойові дії ведуться, взагалі говорити нема про що. І ця ситуація така, що сьогодні місцеві бюджети компенсувати цю різницю в тарифах точно не можуть. Ця заборгованість буде залишатись. Тому ми сьогодні ведемо дискус, і є підтримка від Мінрегіону, про те, щоб все-таки повернутися ще раз до історії, яка називається «Різниця в тарифах від держави». Вона була раніше, не один раз була, але коли ми вкладали меморандум цей, проговорили, що її більше не буде. Тільки ніхто тоді не передбачав, що війна розпочнеться в таких масштабах в Україні. Тому ми обговорюємо варіант компенсації різниці в тарифах, і тоді ця різниця між реальною ціною на газ і тарифом, який ми мали для населення, буде компенсована нашому ЖКГ за рахунок державного бюджету. І друга складова – це старі борги. Борги минулих років, яких у нас є більше 150 мільйонів, які повинні були бути реструктуризовані на 72 місяці. Але і цю реструктуризацію платити немає сьогодні коштів. Ми повинні зібрати все те, що нараховано людям, з тих, хто здатен платити, підготуватись до опалювального сезону, і це все. А коштів на сплати боргів навіть минулих періодів по реструктуризації немає ні в нас, ні в інших муніципалітетах. Тому мова йде про те, щоб відтермінувати погашення цієї заборгованості на 12 місяців після завершення воєнного стану і збільшити термін оплати з 72 місяців, ну, можливо, до 120. Це суттєво полегшить ситуацію. Але ми повинні розуміти от всьому, що я розповідаю, одне. Ніхто не пробачить. Сплатити треба буде. Умови сплати можуть бути різними. Тому розраховувати на те, що борги спишуть, ні, не спишуть. Умови лояльні щодо погашення, так, вони, скоріш за все, будуть. Але до опалювального сезону вже треба починати готуватись сьогодні. Ми маємо планові ремонти, план технічних регламентів для того, щоб підготувати систему до наступного опалювального сезону. І починаємо дискус про вартість газу, якою вона буде. Ми розуміємо, що з великою ймовірністю транзиту через Україну не буде. Це виклики для газотранспортної системи в частині тиску в цій системі. Ми повинні збільшувати власний видобуток, працювати з нашими європейськими партнерами для того, щоб забезпечити себе енергоносіями. А там свої виклики. Ми вимагаємо шостий пакет санкцій, кажемо, ембарго на нафту і газ. Бо це те, що дає зброю агресору, і вони знищують нас за рахунок ваших грошей. Ну, жорстко, але правда. Але це чесно. Сьогодні Україна дуже багато чесних речей в світі відкриває, про які всі знали, всі розуміли, але вголос сказати, ну, мабуть, боялись, бо це було незручно. Нам сьогодні все зручно, наші люди гинуть, наші діти гинуть. Тому питання по газу на наступний опалювальний сезон залишається відкритим, альтернативна енергетика і все таке інше, готуємось. От такі підсумки опалювального сезону. Заборгованість велика за газ, заборгованість велика від населення. Ми бачимо сплату за перший воєнний місяць 35%. Це дуже низький рівень сплати. Але ми розуміємо людей. Частина виїхала, частина не має роботи, не отримує повністю ті доходи, які мали. І ми з порозумінням до цього ставимося. Але сплатити доведеться все одно всім. І ще одна тема про сугрів. Сугрів внутрішній. Ну, така неприємна тема. Мабуть, погода, мабуть, Пасха, мабуть, свята, мабуть, мирне життя, воно все подало такий неоснастий словочанам, що дуже багато стало нетерезих словочанам в місті. Причому і молодь, і дорослі. От що можемо казати тут? І хоч нема продажу спиртних напітків, але є села, є міста, де це вже продають, мабуть, у Києві, ще десь. Чи є власні запаси. Що ми можемо сказати людям, які трошки позабули, що йде війна, і до границі ті ж 12 кілометрів осталось. Нічого не змінилося? Нічого не змінилося. Загроза меншою не стала точно. Ну, це треба розуміти. Навіть незважаючи на те, що ми вже перестали боятися цих сирен, кажу, ну, не падаєш, нас ж не навчило, слава Богу, що не навчило. Але розслабитись і почати вести от такий спосіб життя, ну, точно ще зарано. Взагалі його не варто вести. От хотілося б, щоб через війну ми перезавантажили суспільство настільки, щоб це було взагалі неприйнятно. Да? Вживати треба теж розумно, теж цивілізовано. Да? А якщо ми,
Да, якщо ми кажемо, що у нас є заборона на продаж, вона є справді. Вона є справді, бо Київська область, ми відносимось, нагадаю, до Київської області, не дозволяла продаж алкоголю. Це дозволили в Чернігівській області, тому є можливість купити. Але якщо купуєте, ну, ведіть себе по-людськи. Ми ж хочемо демонструвати всьому світу, сьогодні увага до України, всього світу прикута. Ми хочемо демонструвати, що ми цивілізація. Так давайте вести себе як цивілізація. Так, да, було б добре, щоб чоловіків, які нехтують всім цим і ведуть себе не тим, не той спосіб, який ми від них би хотіли, як від цивілізованої людини. Ну, все дуже добре. Перевірили стан здоров'я і, шановний, іди воюй, тобі адреналіну не вистачає. Бо поки стріляли над головою, то не дуже тянуло до чарки. Тепер потягнулися. З іншого боку, я розумію, що жоден сухий закон не зупинить того, хто дуже хоче. Але тут теж треба бути обережним, треба розуміти, в нас є випадки отруєння, причому масового отруєння в Славутичі, масового отруєння від алкоголю, який нелегально завозиться. Є ті ділки, які заробляють на цьому, на контрабанді фактично, а в військовий час, ну, це взагалі неприйнятно. Це взагалі неприйнятно. Ми тут посилимо контроль обов'язково, навіть коли продаж алкоголю буде дозволений. А я думаю, що найближчим часом буде дозволено продаж в обмежений період часу. Можливо, будуть заборони для певних категорій людей, ну, для військових, які на службі в цей період, це точно буде заборонено. Я очікую саме таких рішень. Але ми посилимо контроль за розпиттям. Хочеш вдома з друзями? Будь ласка. Але не заважай іншим. Війна нікуди не поділася. Не наражай на безпеку себе і інших, а не забуваємо про те, що у людей з'явилася зброя на руках. Ми контролюємо цей процес свободи, він більш контрольований, більш злагоджений, систематизований, а є території, де справді у людей залишилась зброя. Особливо там, де були активні військові дії, де є трофейні речі, які не обліковані. І коли людина на підпитку та ще й зброю в руках, ми розуміємо, що це може бути горе. Тому хочу закликати всіх, ну, не дозволяйте собі таких речей. Давайте все-таки залишатись суспільством організованим і цивілізованим. Ніхто не забороняє, але майте совість. От тут тільки власна совість, тільки власне розуміння, що війна не закінчилась, і ми всі на єдиному фронті, в тому числі фронті поведінки в світі. Ще раз кажу, до нас сьогодні увага від всього світу. У мене сьогодні за день 3-4 світових засобів масової інформації. Я розумію, що це пов'язано з 26-м, з Чорнобилем, в тому числі в сукупності з військовими діями, з окупацією Славутича, з окупацією Чорнобильської АЕС. Але разом з цим це увага. І ці кореспонденти будуть бачити, як ми живемо. Ми кажемо, ми цивілізовані, ми хочемо бути в цьому світі, ми захищаємо саме це. Адже ж війна йде не за територію. Ну, Росії територія наша як територія точно не потрібна. Не вистачає своєї, хоч би з тим впоралися. Да. Війна йде між цивілізаціями. І ми повинні демонструвати цю свою цивілізацію сучасну і розвинену. Наступна програма «Запитаю мера» вийде в ефір 2 травня. А ось питання до мера ми чекаємо від вас. В коментарях до цього сюжету в інтернеті або по телефону 236-21 у будні дні.